Від твоїх істерик тріскають вікна. Але примирення того варте. У тебе 42-й розмір ноги. Але ти завжди на крок попереду. Ти шопоголік. Але від твого вигляду у мене завжди перехоплює подих. Коли ти багато говориш, у мене болить голова. Коли ти мовчиш, навколо тиша. А ти ж знаєш, я ненавиджу тишу. Ти сама не знаєш, чого хочеш. Але твоя радість є прекрасним стимулом для пошуків. У тебе є зайва вага. Але і модель мені не потрібна. Твоя пунктуальність жахлива. Але очікування того варте. Кожна ваша риса надихає нас на життя.